У резиденції єпископів наразі день відкритих дверей. У приміщеннях, де зазвичай відбуваються церковні заходи, сьогодні екскурсія. Приурочили захід до свята кафедрального собору, який відбудеться уже в п'яте, і біля якого саме і розміщена резиденція. Єпископська резиденція насамперед є місцем зустрічі людей, де відбуваються пасторальні заходи, де, тобто, є катехізація дітей, зустрічі, формація подружніх пар до подружжя і так далі. Ну і такі люди, які не мають нагоду прийти, кажімо, в такій формі, що на катехізацію, мають можливість просто зайти і подивитися, що вдалося вже зробити. А зробити вдалося чимало. Раніше у цих стінах розміщувалася наукова бібліотека УЖНУ. Та перед тим, як резиденцію вдалося повернути до єпархії, вона була практично повністю знищеною, каже владика Мілан. І саме у ході приведення резиденції до ладу і були віднайдені унікальні фрески. Як забілили у 49-му, так воно стояло до 2003-го. Зачем платити більше, так? Раніше так казали. І коли прийшли робочі пробувати шпателем, чи не відпадає штукатурка, почали чукати ту побілку, що воно там може бути. Спочатку знайшли такий маленький фрагмент намальованої якоїсь колони. Це дуже гарний бароковий розпис, який вдалося спасти. Він є відреставрований і він показує високе мистецтво, що ми не були на окраїні якось імперії, але ми були в такому центрі культурного життя, тому що і тут творилася культура, і разом з кафедральним собором, який було розписано перед 1780 роком, було розписаний конзисторіальний зал. Сказали, що тут якийсь є розпис. Ми не знали, який, вони потім скальпили. Тут пішло мільйони цих простих резинових, стирательних резинок, та що олівці стирають. Тут була колосальна робота. І саме перше, коли ми відкрили цього ангела. Подивитися на життя єпископів зсередини зібралося чимало охочих. Воно й не дивно, бо ж і сусід резиденції, кафедральний собор, завжди приваблював туристів. Сама історія, тобто як вона перебудовувалася, вона ж будувалася як єзуїтська церква, потім стала єзуїтським костелом, а зараз працює як греко-католицький собор. Тобто навіть ця трансформація, як вона перебудовувалася, змінювалася, як добудовувався портик, змінювалися вежі, значення підвальних приміщень. Це теж дуже-дуже цікаво, її можна навіть окремо вивчати. Власне, до реставрації віднайдені барокові фрески були розміщені під трьома шарами вапна і датують їх другою половиною 18 століття. Є тут і єпископська каплиця із фресками від самого Бокшая. Але, як зауважують священнослужителі, цікавинка у тому, що кожен зал має свій унікальний розпис.